Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим самые актуальные новости сегодняшнего дня. Присоединяйтесь к нашему эфиру, давайте сделаем этот эфир вместе. Плюс 38073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете также присоединяться через программу Skype atr.tv. Наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы пока начнем наш эфир с самых актуальных новостей из временно оккупированного Крыма, о которых нам расскажет наш журналист Роман Спиридонов. Он с нами сейчас на прямой связи. Рома, привет! О чем вы планируете говорить в вечерних выпусках «Заман»? Привет, Гульсо. Мы будем говорить сегодня о таких темах. Надеемся на серьезную роль Турции в возвращении Крыма под контроль украинского государства. Президент Украины Владимир Зеленский рассказал о своих ожиданиях от визита в Турецкую республику. Накануне встречи со своим коллегом, президентом Турции Реджепом Тайипом Эрдоганом, он дал интервью турецкому агентству Демирёрен, где, среди прочего, заявил, что после 2014 года не было создано ни одной площадки, ни одной институции, которая могла бы стать как раз площадкой для решения проблем Крыма. Именно поэтому власть инициировала создание Крымской платформы. И вот Зеленский надеется, что это поможет консолидировать усилия всех цивилизованных стран, общественных сил, как в Украине, так и за рубежом, для работы на благо Крыма. А раз на благо Крыма, то значит и на благо крымско-татарского народа, сказал президент. Зеленский заявил, что он надеется на то, что к работе над платформой присоединятся представители Меджлиса. И вот, как уже стало известно, председатель Меджлиса Рифат Чубаров в комментариях СМИ поддержал идею Владимира Зеленского, заявив, что участие Меджлиса пойдет на благо деоккупации. И, как он сказал, что наша цель как можно быстрее восстановить государственный суверенитет над Крымом. Это единственное условие, чтобы мы могли собраться вместе и жить на своей земле. Мы всегда говорим, что да, Украина наше государство, наша родная земля, на которой мы хотим возродиться как нация. Это Крым, как неотъемлемая часть украинского государства, заявил Рифат Чубаров в интервью журналистам. Надо сказать, что встреча президента Украины Владимира Зеленского и Реджепа Тайипа Эрдогана уже состоялась. Она проходила тет-а-тет за закрытыми дверями. Стороны подписали несколько соглашений. Планировалось подписать соглашение об экономическом и военном сотрудничестве. В частности, речь шла о покупке турецких беспилотников, 40 турецких беспилотников ТВ-2. Но вот о чем смогли президенты договориться, должно стать уже очень скоро, с минуты на минуту, должна начаться их совместная пресс-конференция, на которой они как раз и расскажут о том, какие соглашения были подписаны. Подробнее смотрите об этом в наших выпусках в 19 и в 21:00. Поговорим о судилищах в оккупированном Крыму. Так называемый суд оккупированного Армянска объявил перерыв почти на месяц в судебном заседании в деле против лидера крымско-татарского народа Мустафы Джемилева. Сегодня на заседании вновь не явился ни один свидетель обвинения. Защита заявила ходатайство о принудительном приводе свидетелей в суд. Однако суд отказал в удовлетворении этого ходатайства, считая его преждевременным, поскольку судьи еще не получили почтовых уведомлений от этих свидетелей, которых они приглашали. Между тем, так называемая судья, которая ведет это дело, решила, что возможно допросить 3 свидетелей путем видеоконференц-связи и назначила дату их допроса на 12 ноября. Относительно других свидетелей, не явившихся в оккупационный суд, она примет дополнительные меры по обеспечению их явки. Напомню, что оккупанты судят Мустафу Джемилева заочно. Дело в так называемый суд передали без уведомления обвиняемого и его адвоката. Мустафу Джемилева обвиняют в незаконном пересечении российской границы. Речь идет о попытке национального лидера крымских татар въехать в Крым из Херсонской области в мае 2014 года. Есть еще новости еще об одном так называемом суде против вице-президента Всемирного конгресса крымских татар. В дело вступил новый адвокат Николай Полозов и уже прокомментировал то, что там происходит. Оккупационный суд вынесет приговор любой ценой. Это будет, скорее всего, обвинительный приговор, считает Полозов. Но его задача и задача защиты – это международные суды. Николай Полозов
уже третий адвокат в деле против Ленура Ислямова, потому что первого адвоката Алексея Ладина тюменская коллегия лишила лицензии якобы за какие-то непрофессиональные действия, но так и не уведомив его, собственно, в чем его провина. Другой адвокат Эдем Семедляев участвовал в недавнем заседании, которое состоялось 14 числа, но суд не учел его просьбу хотя бы дать время, чтобы ознакомиться с делом. И заседание продолжилось. И вот сейчас в дело вступил Николай Полозов. Его к делу допустили. Он уже готовится к заседанию оккупационного Верховного суда. Оно назначено на 26 октября. И он уверен, что приговор вынесут любой ценой, потому что это исключительно политическое судилище, а следовательно заседание оккупационных судов – формальность. И самое главное – это собрать материалы для передачи дела в Международный суд по правам человека. Я напомню, что вице-президента Всемирного конгресса крымских татар оккупанты обвиняют в создании так называемого незаконного вооруженного формирования, диверсию и подрыв электроопор, в результате чего Крым остался без света. Президент Украины Владимир Зеленский объявил 3 последних вопроса из 5. Гаранта интересует, что думают граждане о сокращении количества народных депутатов до 300, о легализации медицинского каннабиса и выполнении гарантий по Будапештскому меморандуму. Всенародный опрос Владимир Зеленский анонсировал еще во вторник. Первый вопрос стал известен в среду. Глава государства поинтересовался, нужно ли вводить пожизненное заключение за коррупцию в особо крупных масштабах. Второй вопрос, который прозвучал в четверг, был о поддержке создания на Донбассе свободной экономической зоны. Ответ на эти вопросы Владимир Зеленский хочет узнать 25 октября, в день местных выборов. Он также отметил, что эти опросы могут стать ежемесячными или даже еженедельными. К тому же Зеленский предложил тем, кому не нравятся вопросы, не понравились те вопросы, которые он предложил, предлагать свои в комментариях под видеообращением, которое офис президента выложил на YouTube-канале. Будем говорить и о ситуации в Крыму, связанной с коронавирусом и с водой. И еще много чего интересного мы сможем сегодня рассказать. Как раз наши журналисты сейчас работают над выпуском новостей. И первые новости, которые вы сможете увидеть в нашем эфире, это будет в 19:00 на украинском языке. Я надеюсь, к тому времени будут уже известны подробности встречи президентов Украины и Турции. Мы сможем рассказать, что заявили главы государств и какие соглашения они подписали. Следующий выпуск, итоговый, будет в 21:00 на крымско-татарском языке. Не пропустите. Гульсум. Спасибо большое. Чухсагл Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов. Прямо из Ньюзрума рассказал о том, о чем будут говорить в вечерних выпусках «Заман» в 19:00 на украинском языке, в 21:00 на крымско-татарском языке. Смотрите, не пропустите. Ну а мы начнем обсуждать вышеупомянутые новости. Начнем со следующего информационного сообщения. Украина призывает страны-участницу ОБСЕ присоединиться к платформе по деоккупации оккупированного Россией Крыма. Об этом во время заседания постоянного Совета ОБСЕ сегодня сообщил постоянный представитель Украины при международных организациях в Вене Евгений Цымбалюк. Он отметил, что новая платформа должна сосредоточить в себе все тематические мероприятия и инициативы по крымскому вопросу в рамках международных организаций, включая ОБСЕ. Давайте послушаем Цымбалюка. Дозвольте поінформувати вас, що Україна виступила з пропозицією нового консультаційного та координаційного формату Кримської платформи з метою підвищення ефективності міжнародної відповіді на тривалу окупацію Криму. Сегодня президент Украины Владимир Зеленский сказал, что рассчитывает на то, что Турция будет активным участником процесса деоккупации Крыма. В частности, будет иметь большую роль в крымской платформе. Как известно, сегодня президент Украины Владимир Зеленский с официальным визитом прибыл в Турецкую республику. У него прошла уже встреча с президентом Турции Реджепом Тайипом Эрдоганом. Мы продолжаем следить за новостями и подробнее расскажем в следующих наших выпусках. А пока давайте послушаем, что сказал Зеленский относительно платформы по деоккупации полуострова.
Припускаємо, що це дозволить консолідувати зусилля всіх цивілізованих країн і громадських сил як в Україні, так і за кордоном для роботи на благо Криму, а значить і на благо кримсько-татарського народу. Ми дуже сподіваємося на те, що представники Меджлісу приєднаються до цієї роботи. Нашим спільним завданням має бути напрацювання рішень для якнайшвидшого повернення Криму під контроль української держави. С нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины, фракция «Голос» Соломія Бобровська. Пані Соломія, вітаю вас. Доброго дня, вітання вам. Добрый день. Ну что ж, в последнее время из уст президента Украины Владимира Зеленского мы очень часто слышим вопрос Крыма, вопрос активизации Крыма, вопрос создания платформы международной по деоккупации полуострова. Это все-таки хорошие сигналы. Абсолютно хороші, з вами згідна. І пам'ятаю, як рік назад він говорив про приділення більшої уваги до питання Криму. Але ви знаєте, насправді я і радію за те, що ми нарешті доходимо до міжнародної площадки спільної, де мали бачити товариство світове поруч з Україною в питаннях щодо повернення Криму Україні і питання деокупації. А тим не менше, мене дуже здивувало в цій фразі, яка щойно цитувалася, про те, що в нього є сподівання, що Меджліс приєднається до спільної роботи. Мені здавалося, що подібного роду речі мали б бути узгоджені вже всередині в Україні, далі виноситися на міжнародний майданчик. Це перше. Друге, для того, щоб повноцінно формувати, а на стратегії, на жаль, я як депутат і член комітету закордонних справ не бачила, не знаю, не доповідалося зі сторони МЗСу, чи не зверталися навіть заступники МЗСу до нас, як депутатів, допомогти спільними зусиллями бути одним голосом, а це було правильно, і це правильна позиція мати один голос для всього світу від України, то хотіла би сказати, що перед тим, коли ми виходимо на світову спільноту і збираємо по крупинці тих, хто нас підтримує в цій адвокації, та і ці намагання комунікувати, в тому числі з Російської Федерації, все ж таки я б звернула увагу на дуже багато питань, які стосуються Криму і які присутні в Україні. І починаючи від, наприклад, підрахунку збитків від Російської Федерації за 6 років окупації. Я знаю, що такі числа фактично не ведуться, суми. Вони велися там перший, другий рік. Наприклад, про облік майна комунального, те, яке належить Автономній Республіці Крим і так далі. А про представництво не лише прокуратури, наприклад, і Служби безпеки в Україні з Криму, а можливо підняти питання обговорення про наявність і необхідність потребу уряду кримського в Україні та в екзилі. Те, що мені болить, і те, чим я займаюся, наприклад, закриття моря, Чорного моря навколо Криму, тому що закрита є простір, закрита земля, не закрите море. І це означає, що ті моряки, які заходять чи торгують з Росією і заводять свої кораблі до Криму, вони мали бути арештовані, теж на них мали би накластися санкції. Тому є дуже багато питань, які мали бути обговорені в Україні, для того, щоб ми були готові ставити питання не лише в декларації, але й питання до вирішення з міжнародними партнерами. Вы наверняка со своими однопартийцами во фракции «Голос» обсуждали инициативу создания платформы диалоговой международной по деоккупации Крыма. А что действительно есть предложить у фракции «Голос»? Как вы себе представляете формат такой платформы? Дивіться, ми насправді ще в парламенті з колегами не лише з фракції, а з іншими фракціями говорили про необхідність майданчику, але ми говорили про парламентський вибір. І це було б теж одна з допомог, наприклад, уряду, говорити про Крим з депутатами, яким не байдуже, які звертають увагу на питання Криму і можуть бути нашими союзниками. З британцями, канадцями, американцями і з Європейським Союзом. Але ми мали бути об'єднані. Я вважаю, що ця платформа мала вводитися в тому числі і разом з депутатами, які активно працюють щодо питання Криму. І не лише кримських татар, а ті, яким і болить. Це перше. І друге, я би хотіла, щоб також поверталося в нашу дискусію українську питання надання кримсько-татарської національної автономії, про що говорилося раніше, про що говорять кримські татари. І це те, чого ми маємо не боятися в обговореннях всередині країни і про це піднімати питання. Можливо, і це є сенс і озвучувати також всьому світу, коли Україна прийме рішення. А что мешает этому, скажите, вот обговариванию этих вопросов? Вы до этого упомянули возможность создания правительства Крыма в экзиле. Почему в парламенте не ведутся подобные переговоры? Что мешает? Я вам скажу, в парламенті практично міжнародна політика і політика, яка стосується десь навіть в меншій мірі, ніж Крим,
вона дуже рідко піднімається на поверхню. І от нагадаю, наприклад, про нашу постанову заяву про недопущення води до Криму, яка була фактично завалена в профільному комітеті Рабіновичем, Медведчуком і Бойком. І мені, до речі, було дуже дивно, тому що це питання національної політики, і парламент мав би мати свій голос, на відміну від уряду і президента. Мені здається інколи, що Крим і Донбас, Крим навіть в більшій мірі, він не стоїть кричучо болючим, і ми повертаємося до питання Криму лише в деклараціях і декларативних заявах, але за собою не ведеться жодної роботи. Зокрема, наприклад, йде мова про повернення в власність Державного фонду України майна одної з церков у місті Сімферополі. І, на жаль, до сих пір в парламенті ця постанова не винесена по передачі. Такі речі не мають стояти, в принципі, до обговорення, вони просто мають зробитися. Чому так? Важко пояснити. Монобільшість зайнята всім чим завгодно, в тому числі опитуваннями до виборів. І, на жаль, їх навіть не можна перебити необхідністю прийняти бюджет. Ви знаєте, що 20 числа ми бюджет не будемо приймати, відповідно, невідомо, що парламент взагалі збереться до місцевих виборів. А что думаете относительно инициированного Зеленским опроса? Я вважаю, що я навіть не хочу коментувати питання, які будуть підняті на опитуванні. Чому? Тому що вважаю, що опитування та клас, я їх порівнюю з умовним референдумом в Криму у 2014 році. Він є незаконний, він є поза законом, поза конституцією, поза рамками повноважень президента. І мені хотілося б нагадати всім нашим глядачам, що у нас парламентсько-президентська республіка. І все ж таки, чи не забагато бере на себе президент повноважень, які не є вписані ані в Конституції, ані в жодному в правовому полі. Тому вважаю, що українці мають бойкотувати і не бути присутніми на цьому опитуванні. Більше того, як на мене, фракції опозиційні мали би зробити все для того, щоб не допустити подібне опитування 25 жовтня. Действительно, вот у меня возникает вопрос, в чем смысл проведения такого опроса, если в офисе президента говорят, что он не будет нести никаких юридических последствий, или все-таки опрос будет закреплен в какой-то законопроект? Ні, якщо ми зустрічаємося, навіть якщо ми зустрічаємося до місцевих виборів, немає сенсу в прийнятті законопроекту, але тим не менше подібне опитування, як на мене, це фактично стаття, за яку можна подати на президента в суд, зокрема, щодо прихованої незаконної агітації, не лише на нього, а на тих, хто це буде проводити. Прихована агітація в день виборів, яка є заборонена. І очевидно, що це один з моментів електорального такого притягування виборців для ось цього дивного волевиявлення шляхом опитування. Але хочу нагадати всім українцям, що в нас є два способи проявляти своє волевиявлення. Це питання шляхом референдуму. Законопроект не прийнятий про референдум. Ми наразі не маємо інструменту цього проведення. І друге – це вибори. Тому жодних опитувань лише на вибори, лише на дільниці. І ще раз пропоную бойкотувати опитування, які поза законом і поза Конституцією, за яке можна притягнути до відповідальності президента. Что будете делать, что будут делать народные депутаты фракции «Голос»? Будете ли вы каким-то образом пытаться попрепятствовать проведению этого опроса? Ви знаєте, в нас дискусії йдуть фракції, чекаю засідання фракції, де приймемо рішення, чи це є сенс готувати законопроект про імпічмент президента, і це було правильно, логічний крок, як на мене, чи спільне подання з позовом до суду на подібне проведення опитувань. Дуже дякую вам, пані Соломія. Соломія Бобровська, народний депутат України, фракції «Голос», була з нами на прямому зв'язку. К нам сейчас присоединяется следующий гость, политолог Артем Бранжуков. Он нас сейчас слышит. Пане Артеме, вітаю вас. Алло. Алло, витаю. Да, витаю. Ну что ж, президент Украины Владимир Зеленский сегодня находится с официальным визитом в Турецкой Республике, и он там дал несколько комментариев турецким средствам массовой информации. В одном из них он сказал, что рассчитывает на то, что Турция будет активным участником процесса деоккупации Крыма и, в частности, будет иметь большую роль в Крымской платформе. Какую действительно роль может занять Турецкая Республика в создании і в роботі Кримської платформи по деокупації? Давайте не будемо в першу чергу забувати той факт, що Туреччина взагалі це дуже важливий, сильний геополітичний гравець в нашому регіоні. Тому її участь взагалі в мирному процесі і в питаннях щодо Криму це є дуже важливими. Так само не забуваємо, що окрім України в регіоні відбуваються інші конфлікти. Зараз я кажу якраз про Карабах, про те, що там якраз є
інтереси і Росії, і Туреччини. Як ми розуміємо, Туреччина підтримує Азербайджан, а Росія Арменію. І все це вкупі складається в той факт, що сьогодні Україна та Туреччина ситуативні союзники в боротьбі з Росією та взагалі агресією Росії. Тому нам дуже важливо залучати Туреччину до цих переговорів, і це буде ще один важіль впливу та тиску на Кремль. Каким образом Турция может давить на Кремль? В першу чергу ми можемо казати про економічні кроки. Це і санкції, бо ми розуміємо, що російський товарообіг він також зав'язаний на Туреччину. Також ми розуміємо, що Туреччина – це країна, яка є членом НАТО. Це дуже важливо, бо в неї є сучасна зброя, в неї є і потужності, які вона може залучати і допомагати тим самим Україні. Це може бути і технічна допомога, і пряма військова допомога, а також фінансова допомога. Давайте сейчас подключим к нашей беседе Анну Шелес, експерт міжнародних питань. Вона нас зараз чує. Пані Ганна, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Относительно диалоговой международной платформы по деоккупации Крыма, сегодня президент Владимир Зеленский сказал, что рассчитывает на то, что Турция станет активным участником деоккупации наших территорий и примет активное участие в создании и работе крымской платформы. Какую роль может играть Турецкая республика на этой площадке? Давайте не забывать, что несмотря на сложные взаимоотношения Турции в треугольнике Украина, Россия и Турция, тем не менее официальная Анкара никогда не признавала аннексии Крыма и активно поддерживает крымских татар и, в принципе, постоянно высказывает очень четкую поддержку Украины именно в этом вопросе по Донбассу и случае, например, Минска. Поэтому если Турция при всех предыдущих ее теплых взаимоотношениях с Москвой будет активным участником этой платформы по деоккупации, это и привлечет внимание других тюркских народов, ближневосточных стран и будет большим сигналом для Российской Федерации. С учетом того, что сейчас последний месяц опять у нас ухудшение взаимоотношений между Москвой и Анкарой, я думаю, что это будет таким вот дополнительным элементом, когда Турция покажет все-таки, какие вещи есть для нее более приоритетными всегда, а это и безопасность в соседних странах, и защита тюркских народов по отношению к каким-то там энергетическим, например, совместным проектам с Россией. Ну, вы знаете, было очень много критических моментов между Турецкой республикой и Российской Федерацией, сбитие самолетов, после которого Реджеп Тайип Эрдоган говорил Путину «кусура бакма», что переводится «извиняйте» и так далее. То есть можно ли рассчитывать, что Турецкая республика поступится экономическими интересами? Я думаю, что Турецкая республика всегда все-таки находит определенный баланс. Мы это видели последние 6 лет, что они пытаются разделять и свои там экономические отношения от политических, и в принципе разделять своих партнеров, чтобы не пересекались их интересы по отношению, например, там, к России и Украине. А что касается сейчас, Нагорный Карабах, конечно, стал таким вот такой неожиданностью определенной. Я думаю, что для многих игроков в этом регионе они еще не до конца сформировали, насколько это изменит их взаимоотношения в будущем. То есть конфликт еще только разворачивается, мы не можем сейчас давать полноценные оценки. Но с другой стороны, я думаю, что как и инцидент с разбитием российского самолета в 2015 году на границе с Турцией и Сирией очень хорошо показал, что Турецкая республика может прерывать политический диалог, диалог через безопасность и еще какие-то там проекты. Но есть несколько сфер, где они все-таки постараются сохранять минимум сотрудничества. Это сельское хозяйство, это туризм и, по мере возможности, это энергетика. Поэтому здесь пока что, скажем так, если не будет полноценной вмешательства именно военного России и Турции, боевого за стороны Армении и Азербайджан, то я думаю, что так и останется, просто на уровне холодных политических отношений, но торговля будет идти параллельным путем. Возвращаясь к теме платформы деоккупации Крыма, как вы считаете, будет ли она эффективной? Очевидно, Российская Федерация не будет в ней принимать участие. Как тогда эта платформа может разработать дорожную карту по деоккупации полуострова? Это достаточно сложный момент, надо посмотреть полное наполнение, когда
будет виден как правительственный компонент, так и экспертный. Очень важно действительно то, что нашли дополнительные моменты, чтобы привлечь и общественные организации, экспертное сообщество, которые занимаются крымской тематикой или международной безопасностью, к этому диалогу. Крымская платформа в первую очередь важна тем, что она не позволит снимать крымский вопрос с повестки дня международной. Мы видим очень часто из-за того, что ситуация как бы там не стреляют, будем говорить прямым текстом, очень многие политики, дипломаты в западных странах предпочитают отложить на потом крымский вопрос, кроме просто подтверждения того, что это является украинской территорией. Кто-то ждет решения международного суда, кто-то ждет, что первым этапом все-таки будет Донбасс, а потом можно будет вернуться к Крыму. А для Украины мы прекрасно понимаем, что каждый день, когда мы не говорим о Крыме, все больше и больше будут забывать. И нам понадобится намного больше времени потом, чтобы объяснять, почему же эта ситуация настолько важна, и не отвечать на специфические вопросы отдельных европейских политиков о том, что Украина и сама-то не сильно что-то делает для того, чтобы вернуть Крым. Поэтому я думаю, что эффективность будет как раз в первую очередь зависеть от того, насколько мы сможем туда привлечь максимум международных партнеров, от того, насколько мы сможем сделать так, чтобы Крым присутствовал в международном дискурсе, как политическом, так и медийном, и насколько мы сможем выработать там скоординированные действия, те же санкции, например, различных стран-партнеров України. Дуже дякую вам. Ганна Шелест, експерт міжнародних питань, була з нами на прямому зв'язку. А я хочу перейти к следующей, не менее важной и волнующей теме. Это коронавирус. Начнем с Крыма. Там на территории Автономной Республики Крым зарегистрирован 171 случай коронавирусной инфекции, если верить оккупационной статистике. Об этом сообщил оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов. Вот что он сказал. 138 випадків виявлені при зверненні за медичною допомогою. 33 серед контактних по раніше зареєстрованим випадкам. Ну а на территории материковой части Украины очередной антирекорд. 5992 человека, инфицированные коронавирусом за последние сутки. Накануне на заседании Государственной комиссии по вопросам техногенно-экологической безопасности и чрезвычайных ситуаций приняли решение о расширении красной зоны карантина. В нее вошли 8 областных центров, в частности Ивано-Франковск, Полтава, Сумы, Тернополь, Харьков, Хмельницкий, Черновцы, Чернигов. Также сложная ситуация в Северодонецке, Луганской области. Такого еще там не было. Большинство местных властей отказались вводить некоторые ограничительные меры. В частности, не ограничили движение общественного транспорта, работу различных коммерческих заведений, предприятий. Не везде закрыты также детские сады. До конца года от коронавируса в Украине могут умереть до 20 тысяч человек. Об этом свидетельствуют результаты анализа Киевской школы экономики. Как сообщается на сайте школы, уже с ноября в Украине могут ежедневно фиксировать до 10 тысяч новых случаев COVID-19. Моделирование Киевской школы экономики свидетельствует о том, что Украина движется к наихудшему сценарию пандемии. Давайте послушаем экспертов. Якщо поточна ситуація не зміниться, то вже за 2 тижні у листопаді щоденна кількість виявлених нових хворих досягне 10 тисяч. Навантаженість на медичну систему буде максимальною і витримає лише у випадку, якщо вже зараз вводити комплексні обмеження в областях з активним спалахом. Тем временем мэр Киева Виталий Кличко сообщил, что в городской больнице номер 6 уже не осталось мест для размещения больных с коронавирусом. И даже выложил видео, которое мы сейчас можем с вами вместе видеть в поле окне. Сегодня в столице также новый антирекорд. За сутки умерло 22 человека. Такого не было с начала эпидемии. В других больницах ситуация также непростая. Пане Артеме, вот как вам видится, как сегодня украинское руководство справляється з епідемією коронавірусу? Давайте почнемо з того, що вона не справляється з епідемією. Якщо повернутися назад у часі і згадати, що було навесні, коли 40 людей хворіли десь за добу, то влада повністю закрила всіх на карантин, але сама його не дотримувалась. І все це вилилось в тому, що сама ідея карантину була повністю дискредитована українським суспільством. І сьогодні, коли вже люди стомилися сидіти, то вони просто не дотримуються елементарних правил безпеки.
Через що ми бачимо, я, наприклад, їжджу в метро і кожного дня бачу, як люди їдуть без масок. І деякі люди заходять в магазини без масок. І ніхто не дотримується цього режиму. І як під час пандемії та епідемії загалом ми можемо контролювати рівень захворюваності? Ну ніяк. Влада зі свого боку не робить нічого. Якщо в нас раніше були якісь певні ресурси, це там місця в лікарнях, велика кількість лікарів взагалі, то зараз ми вже майже не маємо цих місць у лікарнях, так само багато людей захворіло, і весь частину фонду, який виділяли для того, щоб запобігти пандемії, і його зарили в землю, тому що 35 мільярдів з 80 просто виділили на ремонт доріг. І зараз, коли нам потрібно будувати якісь нові тимчасові лікарні, коли потрібно купляти апарати штучної вентиляції легенів, в Україні просто на це немає грошей. Как будет дальше развиваться ситуация? Я сьогодні також читав інформацію про те, що з листопада буде десь по 10 тисяч хворих на день, і насправді складно спрогнозувати, як українська система взагалі з цим буде справлятися. Я боюсь, що може бути найгірший сценарій. Ви пам'ятаєте новинні сюжети з Італії, з Бергамо, де там на КАМАЗах вивозили людей, які, на жаль, померли від COVID-19. Я боюсь, що подібна ситуація може статися в Україні. А тем временем, пока в Украине свирепствует коронавирус, как вам известно, президент Украины Владимир Зеленский инициировал всенародный опрос. Он сегодня озвучил оставшиеся 3 из 5 вопросов, которые офис президента намерен включить во всеукраинский опрос, запланированный на день местных выборов в Украине 25 октября. Кроме того, президент Украины Владимир Зеленский рассматривает возможность проводить всенародные опросы по важным для украинцев вопросам ежемесячно или даже еженедельно. Давайте вместе сейчас послушаем обращение президента Украины Владимира Зеленского. Какие еще 3 вопроса он планирует задать украинцам? Усім привіт! 25 жовтня на виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань. Запитання номер 3. Чи потрібно скоротити Верховну Раду України до 300 народних депутатів? 4 запитання. Чи підтримуєш ти легалізацію в Україні медичного канабісу для зменшення болю важких хворих? І запитання номер 5. У 1994 році був підписаний Будапештський меморандум. США, Великобританія та Росія надали безумовні гарантії безпеки для територіальної цілісності та суверенітету України. А Україна зобов'язалася позбутися ядерної зброї. Чи потрібно Україні, у якої анексували частину території, підняти сьогодні на міжнародному рівні питання? Або всі підписанти меморандуму виконують взяті на себе зобов'язання, або ніхто. Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. До речі, ти помітив, як всі політики критикують ідею опитування? Як вони бояться твоєї думки? Переконують, що українці якісь дурні, неосвічені, і не дай Боже у них щось питати. Вони дуже бояться. Якщо народовладдя реально запрацює, вони просто стануть непотрібними. Їх перестануть запрошувати на ток-шоу, спонсорувати їхні партії. Їх думка більше нікому не буде цікавою, бо все будуть вирішувати громадяни України. 25 жовтня ми можемо показати, що цей механізм має право на існування. І ніщо не заважає нам щомісяця або навіть щотижня говорити про важливе та дізнаватися твою думку. Не всі з 5 питань подобаються? Окей? Знаходь це відео на офіційних сторінках та пиши в коментарях, про що ще ти хотів би висловитись як громадянин України. Легалізація зброї, подвійне громадянство, тривалість навчання в школі, єврономери, парламентська республіка та багато-багато іншого. Пиши, які запитання варто включити до наступних опитувань. Пане Артему, вы верите в этот опрос?
Ну, треба розуміти, що цей піар-хід зроблений для того, щоб президент Зеленський і його команда змогли мобілізувати свій електорат напередодні виборів. Ми бачимо, що рейтинг дійсно серйозно просів, і зараз загальнонаціональний він десь на рівні 15%. Для того, щоб більше людей, які проголосують виключно за слугу народу, прийшли на дільниці, ці питання і були вигадані. Але ж давайте подивимося на них більш конкретно. Жодна з них насправді не потребує всенародного референдуму. Питати про кількість депутатів, я думаю, що кожен з нас розуміє, що люди підтримують цю ініціативу. Або ж на рахунок того, чи повинні всі виконувати країни-підписанти Будапештський меморандум, це очевидно, це правда. Але як Зеленський зможе вмовити Британію або США дати якісь більші гарантії, якщо пройде це опитування, не зрозуміло. Або росіяни подивляться, українці вважають, що ми повинні виконувати Будапештський меморандум, тоді віддамо назад Крим та Донбас. Це так не працює. І всі ці питання, вони могли б питати що завгодно, як там жартують, хто вбив Еріку, і ніхто не знає. І насправді це опитування не потрібне. Нікому, українському суспільству воно не потрібне. Воно потрібне якраз політтехнологам Зеленського. Но сейчас, как стало известно, из уст народных депутатов от «Слуги народа», что деньги будут выделяться меценатами на этот опрос. Вот как вы думаете, проведение опроса на деньги частных лиц в день голосования не является ли незаконной агитацией по всем признакам? На рахунок того, агітація це чи ні, це таке питання, саме опитування в формі тому, якому Зеленський представляє. Так, це, звісно, агітація. І якщо зараз президент каже про народовладдя, про якусь прозорість, про якісь там європейські принципи, то він мав би бути першим, хто розсекретив тих людей, які будуть фінансувати. Які це такі меценати? Ми знаємо, які в Україні є меценати. Це Ахметов, це Коломойський, Пінчук. Есть и другие механизмы народовластия. Пусть это будут петиции на странице Офиса президента Украины. Да? Например, парламентарии могли принять закон о референдуме. Так, звісно, є багато інструментів. А те, що нам пропонує президент, це якась сіра схема, яка буде функціонувати виключно в його інтересах. І вона не дасть ніякого профіту українському суспільству. Относительно 5-го вопроса хотела с вами поговорить. Про Будапештский меморандум. Президент Владимир Зеленский считает, что актуализация Будапештского меморандума, гарантировавшего территориальную целостность Украины, может усилить ее переговорные позиции по Крыму и Донбассу. Там заявили, что инициированный Зеленским опрос, один из пунктов которого касается гарантии безопасности Будапештского меморандума, может заставить его подписантов начать выполнять взятые на себя обязательства. Давайте послушаем вместе аргументацию президента Владимира Зеленского. Поважати незалежність, суверенітет та існуючі кордони України. Утримуватися від загрози силою, її використання проти територіальної цілісності, політичної незалежності України. Ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти неї, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином згідно зі статутом ООН. Утримуватися від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, отримати будь-які переваги. Домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні, якщо вона стане жертвою акту агресії чи об'єктом погрози агресією з використанням ядерної зброї. Не застосовувати ядерну зброю проти України, крім випадку нападу на них самих, їхні та підопічні території, збройні сили їхніх союзників. Проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Пан Артем, ну что ж, вот мы с вами сейчас послушали основные положения и пункты Будапештского меморандума, а вот в офисе президента Владимира Зеленского сказали, аргументируя вот этот вопрос, они сказали, что нашей державі потрібен мандат від народу для того, щоб звертатися до держав-підписантів меморандуму з приводу виконання їх зобов'язань. Вот у меня здесь, я вот ищу логику и не могу ее найти. Не шукайте, бо її немає. В чем логика вот в этом вопросе? Просто если речь идет о реализации гарантий, то их должны реализовывать гаранты, которые подписали этот документ. Причем здесь мандат народа?
Справа в тому, що той мандат, про який каже Зеленський, він отримав ще минулого року, коли його обрали президентом, проголосувавши 73% людей, які прийшли на виборчі дільниці. Потім вони підтримали його партію. Таких ще мандатів від суспільства він очікує, я не розумію. І як це може вплинути на країну підписантів, це також смішно. Ну, наприклад, за логікою президента, тоді було б простіше задати таке питання. Чи повинна Росія повернути Крим і частину Донбасу Україні? Ми всі відповіли так. І тоді Путін, за його логікою, мав повернути на ці території. Але це так не працює. І знову ж таки ми впираємось в один той самий факт, що все це опитування вигадане тільки для одного, щоб підняти відвідуваність людей, які проголосують за «Слугу народу» на виборчих дільницях. Дуже дякую вам, пане Артеме. Артем Бранжуков, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Всенародный опрос, который инициировал президент Владимир Зеленский, будет проводить общественная организация, а профинансируют его меценаты. Об этом заявила Евгения Кравчук в эфире Громадского радио. Кравчук рассказала, что президент лично давал ориентиры и выбирал направление 5 вопросов всенародного опроса. По ее словам, проводить опрос будет общественная организация, а финансировать его будут меценаты средствами украинского происхождения. Давайте вместе сейчас послушаем Евгению Кравчук. Є багато меценатів, небайдужих людей. Це не такі великі кошти, які виділять чи уже виділили на такий процес. Політичну відповідальність несе за це ініціатор цього опитування. Я впевнена, що всі оці страшилки найближчим часом будуть розвіяні. Юридично це опитування буде закріплено нардепами чи президентом, які подадуть відповідний законопроект. Тем временем 42% украинцев положительно относятся к идее президента Зеленского провести всенародный опрос. Об этом свидетельствуют данные опроса социологической группы «Рейтинг». 60% респондентов знают, что президент Зеленский объявил проведение всенародного опроса в день выборов. 25% заявили, что хорошо знают об этом, 35% что-то слышали. 40% ничего об этом не знают. Относительно высокий уровень осведомленности о президентской инициативе среди жителей городов и старшего населения, как видится. С нами сейчас на прямой связи политолог Сергей Таран. Давайте его поприветствуем. Пане Сергею, витаю вас. Витаю вас. Да. Вы верите в этот опрос? Верите ли вы в репрезентативность данного опроса? Тут, знаєте, взагалі не йдеться про соціологічне опитування чи про будь-яке інше опитування. Ну, нема нічого поганого в тому, щоб спитати людей, що вони думають, але такі опитування готуються для того, щоб у суспільства був час обговорити питання, яке виноситься на обговорення, для того, щоб у суспільства була можливість висловити всі позиції і тоді прийти до якогось висновку. А у нас лише, здається, вчора стали відомі ті 5 питань, які президент хоче поставити на якесь опитування. Зрозуміло, що це іде поза будь-яким законом. Це не передбачено будь-яким законом. Але Зеленський пропонує зробити це опитування, увага, у день виборів на виборчих дільницях. Ті опитування, які мають засвідчити йому підтримку. Тобто йдеться в кращому разі про агітацію у день голосування по всій країні прямо на виборчих дільницях. Це колосальне порушення закону. Як можна взагалі говорити про законність цих місцевих виборів, якщо прямо на агітаційних пунктах будуть люди, які будуть агітувати за Зеленського? Ну це абсурд. За цією логікою може будь-яка політична сила, більше того, будь-яка громадська організація, чи ми з вами, взяти свою виборчу дільницю, надрукувати дома бюлетнів на домашніх принтерах і пропонувати людям на виборчих дільницях відповісти на їхні питання. З точки зору закону це буде абсолютно те саме. Але в що перетворюються вибори, якщо це буде? Це правовий нігілізм. Знаєте, часом «Слуги народу» називають це ніби таким, як вони кажуть, пробником справжнього референдуму. Так от я хочу сказати, що такий пробник уже був в Україні. Цей пробник був у 2014 році в Криму і на окупованому пізніше Донбасі, де так само проводився нібито референдум, так само вдома робилися якісь скриньки, так само невідомо, хто то рахував, хто то пропонував. Зрозуміло, що то все йшло поза закону, але слугувало одній меті – щоб узурпувати владу.
Тому зараз йдеться про тотальне використання влади, адмінресурси для того, щоб фальсифікувати результати якогось опитування, на які будуть потім політично посилатися і казати, бачите, отак люди думають. Тому всерйоз обговорювати питання немає сенсу, як і А что репрезентативність. они будут делать с результатами этого опроса? Вот люди придут, ответят на эти вопросы, кто-то посчитает голоса, результаты, и что дальше? Где и Ну, как далі они будут президент использовать эти буде результаты? казати, бачите, я виносив ці питання, я отримав підтримку людей. І буде просто говорити про те, щоб посилювати якісь закони. Я не знаю, ну узурпація влади, вона ж не прогнозована. Я не знаю, для чого ту владу збирається використовувати президент Зеленський. Але річ у тім, що, ну, розумієте, тут же не йдеться про опитування. Тут йдеться про спосіб фальсифікації виборчого процесу, про агітацію у день голосування. Ну, знаєте, от всі ж пам'ятають, як відбуваються вибори. От за день до голосування оголошується день тиші, коли вся агітація знімається, коли забороняється згадувати ім'я партії і кандидатів, для того, щоб у день тиші був шанс у виборців подумати над своїм вибором. А тут йдеться, що після дня тиші, прямо в день голосування, будуть пропонуватись питання, які мають засвідчити підтримку Зеленської геополітичної сили. Я вже не кажу про те, що невідомо звідки кошти, але знаєте, це вже в деталі заходити теж складно. Але Но йдеться Евгения просто... Кравчук сказала, что меценаты выделят деньги. Только открытым остается вопрос, какие такие меценаты. Ні, ну йдеться ж, дивіться, у нас фінансування політичних кампаній чітко регламентовано законом. Є виборчі фонди, які мають дуже строго витрачатись. У нас жодного папірця, жодної листівочки не може бути роздруковано без того, щоб це не використовувались кошти виборчого фонду. Інакше це колосальне порушення, правда ж? У нас не можна ставити ролики на телебачення так, щоб за них не було проплачено з виборчого фонду. За цим стежать. А тут пропонується зробити цілу агітаційну кампанію по всій Україні на виборчих дільницях, і за це невідомо, хто платить. Ну, слухайте, іронія в тому, що одне з питань торкається щось там пожиттєвого терміну за корупцію. І це при цьому це буде оплачувано невідомо якими меценатами, які будуть підтримувати політичну кампанію правлячої сили. Ну, це абсурд. Это поза законом, и тут нема что навіть обговорювати. Ну вот смотрите, относительно юридических последствий этого опроса заместитель главы фракции Евгения Кравчук сказала следующее, цитирую: «Я впевнена, що всі оці страшилки найближчим часом будуть розвіяні. Юридично це опитування буде закріплено нардепами чи президентом, які подадуть відповідний законопроект. В офисе президента говорили, что опрос не будет нести каких-либо юридических последствий. Сейчас во фракции «Слуга народа» говорят, что результаты опроса потом в будущем будут закреплены в соответствующий законопроект народными депутатами. Разве это не одно и то же? Разве это не легализация этого опроса в закон? Я сподіваюся, оця кампанія політична, нелегальна, яку проводить Зеленський, матиме дуже конкретні юридичні наслідки. Я дуже сподіваюся, що настане час, коли буде порушена кримінальна справа і за зловживання владою, і за порушення виборчих законів. От такі юридичні наслідки логічні. Але як можна очікувати серйозних наслідків від самого так званого опитування, якщо саме опитування поза законом? Як можна прямо під час виборчої кампанії говорити, що ми поміняємо закони, щоб воно підходило під те, що ми хочемо? Пане Сергію, давайте... такого... Да, давайте сейчас подключим к в світі. В нормальних демократіях цього немає. Давайте подключим к нашей беседе Миколу Княжицького, народного депутата України, фракції «Європейська солідарність». Пане Микола, вітаю вас. Вітаю вас. Да. Верите ли вы в опрос президента Владимира Зеленского и как оцениваете его целесообразность? Я не бачу жодного сенсу порушувати закон. Тому що повноваження президента в нас дуже чітко виписані. Президент має право робити багато речей, але він не має права проголошувати опитування або референдуми. Таким чином, це не є референдум чи опитування, це ініціатива громадянина Зеленського. Але оскільки громадянин Зеленський зараз займає посаду президента, очевидно, виникає питання, і Сергій Таран про це абсолютно слушно говорив, хто буде платити за це. Тому що той, хто за це платить, фактично дає хабаря громадянину Зеленському, який обіймає посаду президента.
Якщо це будуть проводити безкоштовно, то тим більше це, по суті, відбувається в формі хабаря, тому що хабарем можуть бути і послуги. Окрім того, точно такий самий референдум, в лапках, скажімо так, має право оголосити будь-яка політична сила чи будь-який політик. От ми в Європейській солідарності теж можемо оголосити референдум і запитати. Мгм. Сорвался, к сожалению, у нас звонок. Микола Княжицкий, народный депутат Украины, Европейская солидарность. Мы попробуем с ним еще раз связаться. Попробуйте, пожалуйста, подключить еще раз к нам в эфир. Есть уже. Пане Микола, чуєте? Так, чую Да, вас. сорвался звонок. Мы слушаем вас. Ага, срывается все-таки. Срывается, к сожалению, у нас телефонный звонок. Попробуем еще раз наладить связь. Пане Сергею, ну вот относительно этого опроса, насколько он может быть репрезентативным и чем он будет отличаться от обычного социального? Можно ли верить в его качество? От в мене питання. Відбулася окупація Криму, а перед цим був якийсь оголошений референдум, де вдома хтось друкував бюлетні. От сенс є питати, чи репрезентативний був референдум? Ну, нема ж сенсу питати, тому що це не було про репрезентативність. Це було просто про використання слова опитування референдум для узурпації влади. От тут так само, тут навіть немає сенсу питати про репрезентативність. Про яку репрезентативність можемо говорити? Як ми зобов'яжемо людей брати участь у тому, що незаконно? Це ж не про це йдеться. Йдеться про тотальне порушення закону. Про це йдеться. Тому якісь наукові ставити питання. Ну вот это вы говорите, да, нарушение закона. А вот люди, к примеру, к которым обращается президент Владимир Зеленский на «ты», они скажут: ого, президент спрашивает нас, значит, ему важно наше мнение, у нас демократия, народовластие, я пойду и отвечу. Ну і що? Спитати людей про що? Про те, чи має виконуватись Будапештський меморандум? Ну, с таким чином можно вот, кстати, ставить интересный питание. вопрос. Вот те вопросы, которые озвучил президент Владимир Зеленский, как часто обсуждаются на кухне или в такси? Вот ваша оценка. Розумієте, от референдум і опитування – це дуже тонкий інструмент. Тонкий інструмент настільки, що в деяких демократіях він навіть заборонений. Ну, наприклад, в Німеччині. А знаєте, чому заборонено в Німеччині? Тому що там дуже добре пам'ятають, що Гітлер приходив до влади, ставлячи питання на референдум в обхід парламенту, які, безперечно, могли підтримувані бути багато людьми, але це є поза законом, в результаті чого була зруйнована демократична республіка в Німеччині, і Гітлер отримав владу. Так само подібні питання на референдуми в обхід парламенту ставили дуже багато диктаторів Центральній Азії в обхід парламенту. Лукашенко виносив питання на референдум в обхід парламенту. Тому тут, да, знаєте, не питання в тому, чи підтримують люди. Питання в мотивації людини, яка хоче отаким чином здійснювати посилення владних повноважень. Люди можуть підтримувати, а можуть і не підтримувати. Але я не думаю, що наші люди хочуть опинитися в тих країнах, які зараз є диктатурами. І це є очевидно. Тому, знаєте, з цим гратися не можна. І такі речі, як правило, якщо б це була нормальна зараз у нас демократія і правова система, мала би негайні наслідки. Як можна виносити питання щодо Будапештського меморандуму? Що президенту Зеленському заважає виконувати свої конституційні повноваження і вимагати від партнерів, від кого завгодно, виконання Будапештського меморандуму? Якщо це, звичайно, можливо, в чому я сумніваюся, але це окреме питання. А очень, кстати, вот интересно... Очень интересно обсудить вот этот пятый вопрос про Будапештский меморандум. Там у президента Владимира Зеленского сказали, что актуализация этого меморандума, которая гарантировала нам территориальную целостность, может усиливать переговорные позиции по Крыму и Донбассу. И также в офисе президента сказали относительно этого Будапештского меморандума, что... Сейчас я вам даже процитирую. Нашій державі потрібен мандат від народу для того, щоб звертатися до держав-підписантів меморандуму з приводу виконання їх зобов'язань. Що ви поняли з цього? Я так зрозумів, що президенту Зеленському потрібна відмовка, чому він досі не виконував свої конституційні повноваження і просував інтереси України на міжнародній арені. Бачите, в нього не було підтримки людей. В мене є гарна дуже новина для президента Зеленського. Насправді, в нього такий мандат від народу вже є майже 2 роки. Президент Зеленський є президентом країни. Він обраний всенародним голосуванням. Згідно Конституції, український народ довірив йому представляти Україну на міжнародній арені.
Він вже має мандат довіри від українців робити будь-що на міжнародній арені, що захищає інтереси України, в тому числі і вимагати виконання Будапештського меморандуму, в тому числі і вимагати звільнення окупованих територій, в тому числі і вимагати посилення української армії від самого себе, тому що безпека – це в його також інтересах. Вимагати від когось виконувати Будапештський меморандум, ну він як це собі уявляє? Що він буде від Сполучених Штатів вимагати це через суд? Ні, ну можливо, якщо він подасть в Печерський суд на Великобританії, Сполучені Штати, можливо, це і Печерський суд і ухвалить таке рішення. Але наслідків це ніяких не матиме. Ну, Тим більше вимагати виконання документ. Будапештського меморандуму від Росії, це що, в нього недостатньо повноважень, щоб це робити? Ну от розумієте, навіть елементарна логіка, вона просто йде всупереч тому, що говорить президент. Для Да, чого я ці вот питання просто тоже виносити нам пытаюсь референдум? логически понять смысл этого вопроса, и я понимаю, что есть документ, подписанный странами, которые нам гарантировали нашу территориальную целостность. В документе четко прописаны положения, как действуют страны-подписанты Будапештского меморандума в том или ином случае. 6-й пункт Будапештского меморандума предусматривает проведение консультаций в случае возникновения ситуации, впоследствии которой возникает вопрос относительно упомянутых обязанностей стран-подписантов Будапештского меморандума. То есть, если идет речь о реализации, то реализовывать должны гаранты. И зачем обсуждать, обращаться или не обращаться? Это не дискуссионный вопрос, нет? Більше, що такі консультації не те, що відбулись, просто у нас регулярно відбувається на різних дипломатичних майданчиках розмови з Сполученими Штатами, з Великобританією щодо того, щоб Росія не порушувала територіальну цілісність. Внаслідок цих консультацій Росія отримує санкції. Ми зараз маємо визнану світом російсько-українську війну. Ну не знаю, які ще консультації потрібні Зеленському, ну чесно кажу. Тим більше, що в міжнародній політиці, якщо вже ви спитали про договори, договори виконуються лише тоді, коли це вигідно сторонам. Ніколи не треба плутати договори у внутрішній політиці і міжнародні договори, тому що в внутрішній політиці є поліція, є виконавчі служби, є суди, які стежать за тим, щоб договори виконувались. А у світовій політиці немає міжнародних судів, немає міжнародної виконавчої служби. І в міжнародній політиці країни дотримуються домовленостей лише тоді, коли в них є інструменти. А інструменти є економіка і армія. І більше інструментів немає. Договори в міжнародній політиці, на жаль, мало що значать. Тому якщо ми хочемо, щоб договори з Україною виконувались, треба посилювати власну армію, посилювати економіку, робити активною дипломатичною службою, як вона була ще 1,5 роки назад. Тоді це дає шанс того, що ми поновимо територіальну цілісність. А виносити поза законом якісь питання на якісь опитування, ну це точно не посилює обороноздатність країни. І це точно не сприяє тому, щоб Україна поновила територіальну цілісність. Пане Ну, це ж Сергію, треба просто розуміти. А давайте с вами пофантазируем и попытаемся найти логику в этом опросе. Возможно ли, что была такая некая договоренность между руководствами Российской Федерации и Украины? Мы видим, как Минские соглашения сейчас находятся в такой стагнации, и что российская сторона требует то, что Украина выполнить не может, потому что это противоречит полностью нашим национальным интересам. Да? И Зеленский тут решает прибегнуть к опросу, чтобы иметь в руках некий козырь, который может использовать в дальнейшем против Российской Федерации. И таким образом он из одного сценария урегулирования, которое может противоречить нашим интересам, переходит в другой сценарий, в реализацию Будапештского меморандума. И аргументирует это тем, что вы видите, вот народ хочет, не я бы за Минский процесс, но не могу. Или это конспирология? Знаєте, коли голосували за Зеленського, він іноді говорив популістичні речі, але іноді мовчав. І тоді виборець, а у нашого виборця серйозно, гарно розвинена фантазія, наділяли Зеленського різними намірами, які насправді він навіть не підозрював. Так от давайте зараз не займатися цим самим. Я не знаю, я не можу собі уявити, які аргументи потрібні Зеленському того, щоб Україні було поновлена територіальна цілісність. Ну що, ми сумніваємося в тому, що українці хочуть, щоб була поновлена територіальна цілісність? Для цього треба опитування. Для цього треба опитування, щоб бути переконаним, що ми хочемо повернути Крим і Донбас. І головне, а який це теоретично, якщо вже ви фантазуєте на цю тему, дає користь Україні?
От що так, ну якщо вже хочете пофантазувати, то давайте. От уявляєте, на міжнародну зустріч після цього так званого опитування приїжджає Зеленський, так дивиться в очі Путіну і каже йому: бачите, мій народ хоче за те, щоб у нас виконувався Будапештський меморандум. Путін дивиться на результаті цього так званого опитування, в нього зразу в очах з'являється мир, і він каже: так, точно, ну я ж не знав, ну якщо так, ну тоді все, дає сигнали, війська виводяться. Ну так ви собі це уявляєте, якщо ви хочете про це пофантазувати. Ну давайте ж не займатися абсурдом. Ну, ми повинні розуміти, що насправді приносить мир. Мир приносить сильна армія, і сильна дипломатія, і сильна економіка. А все решта – це просто махровий популізм, який насправді тільки підриває довіру до української влади, яка б вона не була, і зменшує переговорні позиції української влади на міжнародній арені. Тому що міжнародні партнери на Сході, на Заході, будь-де, говорять з країною лише тоді, коли в неї влада сильна, коли вона має серйозні аргументи, які, повірте, не ховаються в фейкових скриньках на виборчих дільницях на місцевих виборах. Давайте перейдем к следующей теме, к Нагорному Карабаху. Там продолжаются бои за Нагорный Карабах. Азербайджан сообщает, что освободил еще несколько сел Хадживенского района. Армения, в свою очередь, заявила о масштабном наступлении Азербайджана в северном направлении линии фронта в Карабахе. Наступлению предшествовал почти часовой интенсивный артиллерийский обстрел, говорится там. Об этом написал на своей странице представитель Минобороны Армении Арцун Аванесян. В то же время со стороны Азербайджана сообщают об очередных обстрелах Еревана. В Минобороны страны уточнили, что армянские силы с утра обстреливают территорию Геранбойского, Тертерского, Агдамского и Акджабединского районов. Пане Сергею, вот как вам видится эта ситуация? Верите ли вы в то, что руководству Азербайджана спустя 30 лет конфликта, который находился в такой стагнации, удастся деоккупировать полностью свои территории? Азербайджан поновлює свою територіальну цілісність, і він поновлює її не через переговори. Він поновлює його через армію, через силу, і, як я вже говорив з вами в цьому ефірі, іншого способу, на жаль, немає. Тому що міжнародні договори працюють лише тоді, коли за цими договорами стоять сильні армії, сильні економіки. Тому зараз Азербайджан використав цей час, який відбувся в різних перемовинах, в різних консультаціях для того, щоб посилити свою армію. І зараз намагається поновити територіальну цілісність. Мені здається, що достатньо вдалий час, тому що Росія зараз ослаблена цими конфліктами, які відбуваються в тому числі в Україні. І ми бачимо, що в принципі є шанси для того, щоб територіальна цілісність була поновлена. Це є факт. Важливо інше. Важливо, щоб Україна з цього конфлікту отримала свої уроки. Щоб ми розуміли, що армія завжди сильна, потрібна. І що перемовини не завжди, на жаль, кращий спосіб досягнення миру і територіальної цілісності. Ми повинні робити уроки з того, що зараз у світі конфліктів не стає менше. Дуже багато регіональних конфліктів. І виграє в них той, хто до них готовий завжди. Тому якщо ми хочемо миру, треба готуватися до війни. І це, на жаль, чи на щастя, придумали не ми. Це так от працює світ. Тому коли ми дивимося на ситуацію в Азербайджані, ми повинні думати, що це торкається також і України. Ну і, звичайно, дуже гарний урок можна скласти і для позиції вірменської. Адже подивіться, от Вірменія після розпаду Радянського Союзу була дуже прозахідною країною. В неї дуже сильно розвинена діаспора. Це одна з найсильніших і найвпливовіших діаспор у світі. Але, на жаль, вони зробили дуже хибний геополітичний вибір. Вони почали працювати з Росією, повірили їй. І в результаті прозахідний вектор змінився на виразно проросійський. А дуже зараз, дякую. бачите, бачимо результати. Тому не треба зв'язуватись з Росією, треба сподіватися на самих себе, на власну армію, і тоді в Україні настане мир і територіальна цілісність. Дуже дякую вам, пане Сергію. Сергій Таран, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Ну а зараз к нам присоединяється Денис Мускалик, координатор напрямку міжнародної політики Центру політичних досліджень. Пане Денисо, вітаю вас. Вітаю. Да. Доброго дня. Вы следите за событиями в Нагорном Карабахе. Какие последние новости у вас? Пане Денису. Алло. Алло, чуєте? Власне, останні новини з приводу Нагірного Карабаху – це знищення оперативно-тактичних комплексів ракет, які належали вірменській армії.
Було наведено, власне кажучи, відео та фотодокази. Знищено щонайменше один такий комплекс, з допомогою якого велися обстріли азербайджанської території, зокрема району, де пролягає трубопровід Баку-Тбілісі-Джейхан і Баку-Тбілісі-Ерзурум. І, відповідно, також обстріл азербайджанських міст. На даний момент ми можемо констатувати, що, по суті, азербайджанська армія зберігає перевагу над вірменськими військами. І, власне, незважаючи на те, що наступ дещо призупинився, все ж таки явно стратегічна ініціатива на боці азербайджанських військ. Останнє – це, власне кажучи, успіх азербайджанської армії на південному напрямку в районі кордону з Іраном. Це південно-західний Азербайджан, район Гянджа, де вдалося захопити нові позиції азербайджанської армії. Незважаючи на те, що було попередньо заявлено, що, власне, військовий етап розв'язання проблем він наближається до кінця і більше перейде це вже до політичного, незважаючи на домовленості в Москві щодо припинення вогню, все ж бойові дії продовжуються, хоча їх інтенсивність порівняно із попередніми днями більше впала. Дуже дякую вам, пане Денису. Денис Москалик був з нами на прямому зв'язку, координатор напрямку міжнародної політики Центру політичних досліджень. К нам зараз присоединяється Фарід Шафієв, голова правління Центру аналізу міжнародних відносин. Фарід бей, селям алейкум. Добрый вечер, салам алейкум. Добрый вечер. Какие у вас последние новости о ситуации в Нагорном Карабахе? Да, я просто хотел бы коротко сказать, что происходит у нас фактически с 27 сентября. Азербайджан, согласно международному праву, освобождает свои оккупированные территории. И, в общем-то, армия продвинулась с южного направления достаточно глубоко. И с северного направления тоже освобождены некоторые территории, которые 26 лет находились под оккупацией. И, к сожалению, мирные переговоры не привели к никаким результатам. Неделю назад было достигнуто не соглашение, но декларация о прекращении огня в Москве. К сожалению, прямо на следующий день армянские вооруженные силы использовали ракету «Скат» и разрушили жилой квартал в Гяндже. Это около 180 километров от фронта. И по сегодняшний день продолжаются обстрелы мирных населения, мирной инфраструктуры, гражданской инфраструктуры вдали от фронта. Поэтому азербайджанские вооруженные силы вынуждены применять силу. И на сегодняшний день мы достаточно вперед продвинулись. Конечно, бы хотелось бы, чтобы вот эта военная фаза завершилась, об этом говорил президент Азербайджана, и мы перешли к мирным переговорам. Но Ильхам Алиев говорил, что к мирным переговорам и к прекращению огня перейдут лишь в том случае, если Армения предоставит график вывода войск из Нагорного Карабаха. Правильно я понимаю? Да, в той же декларации о прекращении огня есть два пункта. О том, что переговоры должны вернуться к субстативным переговорам, так называемым мадридским принципам. Там что это значит? Расшифруйте, пожалуйста, что это значит? Да. Значит, в 2007 году при содействии сопредседателей так называемой Минской группы ОБСЕ, это три страны США, Франция и Россия, были достигнуты договоренности о поэтапном урегулировании конфликта, который предусматривало освобождение территорий вокруг Нагорного Карабаха, возвращение беженцев, открытие коммуникации и решение самого главного вопроса статуса Нагорного Карабаха на самой последней стадии. 13 лет продолжались переговоры. После того, как эти были мадридские принципы оглашены весной этого года, армянская сторона отказалась от мадридских принципов. Фактически мы их вынудили военными действиями вернуться к мадридским принципам. И об этом, кстати, говорили все сопредседатели, в том числе и Россия, которая, в общем-то, самая активно участвовала в этих, посреднической миссии, что есть на столе переговоров документы, и к ним надо вернуться. Армения вроде бы в Москве неделю назад заявила готовность начать переговоры, но на деле не применяет
скажем, режим прекращения огня нарушается. Плюс, действительно, уже на данном этапе азербайджанская сторона хочет конкретный график вывода войск. Это есть, кстати, в резолюциях 853 Совета Безопасности ООН от 1993 года. Там тоже есть положение о предоставлении графика вывода оккупационных сил с территории Азербайджана. Фарид Бей, вот у нас здесь телеграм-канал публикует карту с освобожденными селами азербайджанской армии в Нагорном Карабахе. Я попрошу сейчас наших режиссеров вывести эту карту на экран. Ну и хотела бы, чтобы вы прокомментировали. Вот вы видите сейчас эту карту. Освобожденные территории Азербайджана отмечены зеленым цветом. Как много это населенных пунктов? Расскажите, сколько уже по последним данным освобождено сел, поселков и стратегических высот? Это около 40 населенных пунктов. Сегодня к ним добавились еще 3 населенных пункта. Где-то примерно 43 населенных пункта освобождены, значит, от армянской оккупации. Часть из них на юге, вот где на юге есть зеленый цвет, это вообще некоторые там территории, которые находятся вне Нагорного Карабаха. И то же самое на севере, чуть-чуть там зеленая полоса есть ближе к западу. Это тоже территории, которые находились вне Нагорного Карабаха, тоже были оккупированы в 1993 году. Поэтому достаточно, это, вы знаете, с стратегической точки зрения очень важные территории, потому что за эти 26 лет после прекращения огня именно на этих территориях, вот как бы на восточной части оккупированных территорий, армяне создали при помощи третьих сторон, то же сами они не смогли бы создать, на это и денег, и средств не было. Они создали крупные фортификационные сооружения. Нам удалось их прервать, и поэтому с военно-стратегической точки зрения очень важно именно, что азербайджанской армии удалось оттуда пройти. Фарид Бей, как вы считаете, как далеко может зайти Азербайджан в своих притязаниях? Освободит ли в ближайшей перспективе полностью свои территории? Гульсум Ханум, нам хотелось надеяться, что, опять же я говорю, что мы решим этот вопрос мирным путем, что удастся, значит, приостановить военные действия и перейти к политической фазе, скажем, урегулирования конфликта. Однако месседжи, которые мы получаем из Армении, опять же, та же воинственная риторика. Премьер-министр Армении Пашинян призвал армян всего мира, всю эту влиятельную достаточно диаспору, значит, добиваться признания, значит, оккупационного режима. Поэтому, честно говоря, как бы хочется, но надежд мало. Поэтому, если так будет продолжаться, то действительно наша цель, в принципе, освободить все наши оккупированные территории. А как вы оцениваете сегодняшнюю поддержку Турецкой Республики Азербайджана? И как вы считаете, если бы не такая однозначная и четкая, и резкая, жесткая позиция со стороны Реджепа Таyyипа Эрдогана, сегодня видели бы мы ту карту, которую сейчас видели? Вы знаете, Турция, я хочу сказать, что всегда поддерживала Азербайджан с первых дней конфликта. 10 лет назад Азербайджан подписал с Турцией соглашение о стратегическом партнерстве. Началась закупка вооружений. Мы закупаем вооружение у многих стран, и Украины в том числе, потому что это наше право на самооборону, на освобождение своих территорий. Ну, конечно, надо отметить, что особенно последнее время такая однозначная, вернее, поддержка со стороны Турции, она, конечно, помогает Азербайджану сбалансировать давление, которое на нее оказывают многие другие страны. Например, на Франция, президента Макрона, который заявлял, что он поддерживает армянскую сторону. И вчера, к сожалению, госсекретарь Соединенных Штатов тоже сделал некоторые не совсем приятные ремарки. Поэтому поддержка Турции имеет очень решающее значение именно в балансировании, значит, давления со стороны некоторых других третьих сторон. Насколько может далеко пойти Турция в поддержке Азербайджану? Ну, и президент, и премьер-министр, и министр обороны сказали, что все наши ресурсы, они в распоряжении у Азербайджана, если понадобится. Но я хочу подчеркнуть, что на сегодняшний день, помимо того военного оборудования, которое мы закупили у Турции, Азербайджан сражается своими силами.
Ну, вот у меня, знаете, какой вопрос возникает относительно позиции Российской Федерации, такой выжидающей позиции Российской Федерации. Мы же с вами взрослые люди. Не кажется ли вам, что если бы не было некого такого акцептования со стороны руководства Российской Федерации, руководства Турецкой Республики, сегодня бы мы не увидели такого продвижения в Нагорном Карабахе? Да, ну мы знаем, у России с Арменией есть военно-политический союз, она оказывала всегда достаточно сильную поддержку Армении. С другой стороны, надо отметить, что Азербайджан, особенно президент Азербайджана, он смог выстроить достаточно такие прагматичные отношения с Россией в экономической и в политической области. Поэтому здесь даже без, я бы сказал, конечно, Турция стала дополнительным фактором поддержки Азербайджану. Ну и Азербайджан сам тоже старался занимать, то есть с Россией достаточно конструктивную позицию в двухсторонних отношениях. То есть здесь два фактора играют роль. Çok sağ olunuz Farid Bey, Farid Шафиев. Да, çok sağ olunuz. Allah sizге yardımcı olsun. Был с нами на прямой связи прямо из Баку. Да, глава правления Центра анализа международных отношений. Ну, а я, к сожалению, должна прервать этот эфир ненадолго, всего лишь на 5 минут. Буквально через 5 минут мы продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь» на крымско-татарском языке. Коршкенджер,